Разом. З кожним днем війни питання того, хто насправді нею курує в Кремлі, стає все актуальнішим. Безглузді рішення про утилізацію російської армії та заяви про готовність знищення світу ядерною зброєю штовхають до роздумів, а чи насправді ці накази роздає Путін і чи існує ця людина взагалі як одноосібний лідер безглуздої країни і безглуздої війни. Ну, якщо в нього так багато двійників, хто взагалі керує Росією? Ну, і хто керує армією і саме двійниками Путіна, якщо от цар не настоящий? Відповіді на ці питання будемо шукати в ефірі «Нічної варти». У студії Наталі Островська, я Євген Плінський. У нас у гостях Дмитро Попов, профайлер, кандидат психологічних наук, людина, яка багато років досліджує особу Володимира Путіна, і разом з ним, я думаю, що ми знайдемо відповіді на всі ці питання, які хвилюють всіх. Тому що питань багато. Питань багато. Як і Путінів у нас сьогодні. Одразу хочеться поставити питання в контексті того, що навіть вже голова української розвідки Кирило Буданов повідомив, що існує кілька Путінів, і запропонував звернути увагу на його руки, але при цьому сказав, що він не є людиною, яка великий знавець цієї персони. Не є путінознавцем. Путінознавцем, так. Да. А ви досліджуєте кілька років вже цю істоту. Да. Так, та окрема галузь науки – путінознавство. Напевно, скоро буде якийсь факультет в якомусь вузі. Ну, дисертацію точно можна буде захистити. Ми трохи співчуваємо вам, але нам дуже цікаво. Так. От давайте розпочнемо з цього. Де справжній Путін, де не справжній? Як нам знатись на цьому? І коли почали з'являтись ті Путіни, які не справжні. Які не справжні, так. Да. Так, дійсно, я дуже щільно почав займатися Путіним з 2015 року, але до цього так, на рівні любителя цим займався. Щодо дійсно того Путіна, який прийшов до влади після Бориса Ніколаєвича Єльцина. Він зник з екранів. Ми зараз можемо переглянути того самого Путіна на першому фото, яке є від його дитячих років до того, як він вже був президентом Росії. Я можу достовірно сказати, що ця людина зникла з телеефірів під час свого другого сроку, другого терміну. Після цього я його вже не бачив. Так, от це саме воно. Я його не бачив на екранах з повідомлень з новин. Але він може і був ще живий, він може досі живий. Але я його от з того часу не бачив. Тобто людина, яка там до 2008 року була в ефірі каналів, як Володимир Путін, це був справжній Путін, якого так. Ми бачили постійно. Так, так. Після цього ця людина почала видозмінюватись. Так, так, саме так. Більш того, є дві версії, що сталося. Можливо, Путін дійсно пішов з життя з хвороби, і його замінили на когось свого кишенькового. Можливо, його ліквідували. Теж можливо. А можливо, він сам зараз, ну, це взагалі дуже фантастичний варіант, що він зараз сидить десь у більш глибокому бункері, ніж той Путін, про якого я скажу пізніше. Тобто там теж може бути градація бункерів. Один бункер для двійника, інший для дійсно... Навіть дійсно, таке може бути. Навіть. Все складно. Так, все можливо. Але є ще один Путін, якого зараз влада Росії видає нам як дійсного. Чому? Тому що саме цю персону вони більш прискіпливо охороняють і більш прискіпливо за ним доглядають. Саме за цією персоною і найбільший шлейф лікарів, косметологів. А де ця особа? От ви принесли дуже багато Путінів сьогодні. Ось вона, оці дві світлини. Перша світлина – це саме бункерний
Путін, от це він, але ще раз, це не той Путін, який був при владі до 2008 року. Тобто це людина, яку ми бачимо постійно на перемовинах в Кремлі, ні. Він сидить за довгим столом, ні? Так, частково, але не завжди. Угу. Вони ротуються, міняються. Так. Тобто коли він зустрічається з Шойгу за довгим столом, це може бути цей Путін? Декілька випадків так, але не завжди. Бо цей Путін – це те саме історичне збіговіська Ради національної безпеки Російської Федерації, де Путін визначав з керівниками певних силових структур, що робити з ДНР і ЛНР, так званими. Тобто на цьому засіданні вони признали їх як самостійні держави, самостійної республіки, і після цього і з'явилася заява Путіна щодо вторгнення і дійсно в цей спецвійни, яку він почав. Чому маємо вам вірити? От чому? Дуже цікаве питання. Тому що я не є фізіогномістом. Фізіогноміст – це насправді коло научне галузь знань, яка пов'язує обличчя і його частини з характером людини. В психології цього зв'язку немає. Але є зв'язок між черепом людини, і дійсно, як ця людина, як би вона не старіла, череп у неї залишається приблизно після певного року, коли вона вже стала дорослою, він не змінюється. І тому є сталі речі, які я вимірюю. Як я це роблю? Я беру або фото Путіна, або прямо на екрані, беру лінійку і вимірюю, що саме. Давайте покажемо, так, що саме ви вимірюєте. Тобто, ну, от я навіть бачу зараз, що придивляючись от дві світлини, як на мене, це начебто одна людина, але є якісь відмінності. Так, так. Дивіться. Окрім зморшок, давайте. Так, ні, зморшки – це теж це вже виготовляють. Дивіться, я раніше вимірював 5 показників і порівнював їх між собою. Звичайно, щоб дістати живого Путіна і його переміряти, це дуже-дуже незвичайно. Я думаю, що після його ліквідації наші спецслужби дадуть вам можливість обміряти всіх. Дуже добре буде. Дивіться, що я спершу, це моя методика. Більш того, я, до речі, побачив, коли Кирил Буданов про цьому доповідав Наталі Масійчук, я побачив, що дивне поєднання тих знань, які є у мене, і тих знань, які є у нього. Тобто ми рухаємося в одному напрямку. Тобто це вже теж показник дійсно. Перше, я вимірював, і от на цьому я залишив свою увагу, і для мене це є основним показником. Я вимірюю відстань між кончиком носа до переносиці, відстань між кончиками або закінченням краєм ока. Так. І співвідношення оцих двох параметрів дає певну цифру. Якщо це буде от цей портрет, його ж візьмемо, зробимо більше, знімемо, сопоставимо, це буде теж саме відносне. Тобто це проєкція геометрична. Вона не змінюється. Тобто сам розмір змінюється, а їх співвідношення – ні. Пропорції залишаються сталими. Так. По-друге, відстань того ж самого носа і відстань вуха. Тобто розмір вуха до розміру носу. Ну, може, просто погладшив? Ні. Ні. От ці речі, як то ніс, ока і вуха, вони не набувають таких великих змін. Ну, на прикладі от цього, це з 2014 року. Наприклад, ось цей Путін, да, ось цей Путін і ось цей Путін. А в них різні ці параметри, показники, про які ви говорите? Так, дивіться. От цей Путін, розміри вух у них і співвідношення носу і вух майже однакові, але дані тут дуже-дуже відрізняються. До речі, очевидно видно. Так, насправді. Що саме відрізняється? Тут це співвідношення 1,12, тут 1,25.
Це 10%. Це дуже відсотне. Де саме відрізняються відсотками? Ні. Ніс, перенісся і очі. І от цей Путін, це 1,17. А давайте, можна вашу ручку, да, ми тут запишемо. Цей Путін, тут які? 1,12. 1,12. Це Іран. І, да, угу. І це СНБО. Іран цього Іран, року. СНБО, так. Всього Путінів 3 існує. Зараз СНБО. Так. Зараз. Тут які було, пропорції? Тут пропорції, ви кажете, 1,25. 1,25. Це Путін який? Де він з'явився? Це Путін багато. Це оце Крим. 14-й рік, анексія, да? Криму. Анексія, так. Криму. Угу. Це анексія ДНР і ЛНР. Це виступ в Калінінграді перед діточками, коли він там про резинову попу розмовляв. Це він нагороджує Михалкова і Башмета зірками Героя Труда. Це він в Самарканді. Так, то, але тут цей Путін, це інші параметри, так, ви кажете, так? Да? Тут інші параметри. А які тут параметри? Тут параметри, там 1,25, тут 1,20. 1,20. Тобто в нас вже на сьогоднішній день за столом є три Путіни. Так. 1, 2, 3. От ми глядачам так можемо їх продемонструвати. Так. Як часто вони змінюються на публічних заходах? Ну, які алгоритми зміни? Алгоритми змін я не знаю, але оцей Путін, він найчастіше. Оцей. Оцей, оцей, так? Да? Так, як ви його називаєте? 1,25. Крим. Я його називаю Крим. Той, хто приєднав Крим. Перший Крим, другий бункерний, так. Третій? А третій, ну, він говорун, напевно, тому що він з'являється тоді, коли... Диктор, так? Можливо, диктор, так. А в нас є відео, яке ви теж з собою принесли. Давайте його подивимось і прокоментуємо. Давайте попросимо режисерів його показати. Ну, цікаво, ти якраз про трьох Путінів Буденов і говорив. Мені зараз. Да. До цього, до останньої інаугурації, їх було ще три. Але вони, там табліця є, але вони зникли теж. Угу. Як, ну, напевно, негарні зразки Путіна. Ну, давайте подивимось відео. Вже режисер, я думаю, що готові показати. Виконуючий обов'язки президента країни, також обов'язан і готов оказувати в вашій роботі всемірне содействие. Еще раз подчеркну, мы не делали и не будем делать депутатский корпус, делить депутатский корпус на своих и чужих. Для нормальной работы нам нужна максимально широкая опора в Государственной Думе. И это не политическая, а сугубо прагматическая позиция. Тобто це справжній Путін, параметри якого ми тут ще не визначали. А які в нього параметри? Його здесь немає. У нього параметри щодо носа і очей такі ж 1,25. Угу. А ось параметри вуха у нього 0,88. У цих 0,75, у цих 0,76. У цього 0,75. Ага, тобто по очах вони вгадали, підбираючи цього, так, Путіна, який розповідав про резинову попу, так, але по вухах вони промахнулися. Ну так, неможливо знайти ідентичного. Угу. Але в нього день народження, от знаю, 7 жовтня. І конспірологія теж існує щодо цієї дати? Можливо, тому що є дані, що насправді дійсно реальний Путін народився на 2 роки раніше, ніж те, як виставляє його Вікіпедія і російські джерела. І на 3 тижні пізніше. Тобто ми не маємо підтвердження, але якщо це справді, то це, напевно, зроблено для того, щоб всі ці конспірологічні теорії, які пов'язані з астрологією, що з чим-то, вони мали помилкові ефекти. Ага. Я взагалі не вірю в астрологію, тому що я науковець, але астрологія... Ну, дивіться, от таблиця, да, яку підготували. Дипломат. Постояти на брифінгу в основному використовували, щоб менше говорити. Так, але тут немає їх. У нього молоде підборіддя, да, зазначено. І є банкетний, да, там де... Є, був банкетний, так. І от Синяк, це теж дуже швидко зник. Але дуже дивно, адже Синяк мало б дуже зайти росіянам, вони дуже люблять такі типи. Насправді, ця градація не моя. Ця градація російська. Це росіяни зробили цю таблицю, і більш того, вони викинули її і в ефір.
Тобто вона так, може, є. Навмисно вони такий вкид зробили? Можливо, можливо. А коли ви саме зацікавились? Але мої погляди співпадають з частиною цієї таблиці. А коли ви саме зацікавились і от як почали досліджувати цю тему? Більш професійно це був запит від, не побоюсь цього слова, від каналу «1+1». Тоді був Стас Ясінський, у вас працював десь. І от саме з ним ми дуже ретельно декілька випусків в новинах зробили, і дуже ефектно. І після цього я і почав займатися цим професійно. Ну, якщо дані підтверджує розвідка, то очевидно це правда. Ну, можливо, пан Дмитро співпрацює з головним управлінням розвідки, але це не публічна інформація, особливо не для ефірів. І навіть питати тільки не я про це не знаю. Да, головне, що вони про це знають і використовують. Ви точно сказали, що так, я працюю. А як ви бачите використання цих типажів, цих образів от сьогодні в умовах війни? От у нас же багато розмов про те, що Путін дуже опікується своїм здоров'ям, що за ним там збирають його фекалії, приблизно, як це відбуло вчора в нас в студії, да, за собачкою Пуговкою. Да, одразу це було тут? Да, це але все продезінфіковано, ми подбали. Кого вони так бережуть в Росії? Чи справжнього Путіна, чи двійників? От ви кажете, що публічно ми не бачимо його в ефірі зараз. Де він зараз може бути? І над ким так намагаються труситись люди, які опікуються ним? Для мене не зрозуміло досі, де знаходиться реальний Путін. Але більш уваги у служби охорони, у лікарів викликає оцей зразок. Тобто той, хто приймав рішення на вторгнення, ну, артикулював, як зараз говорять, рішення на вторгнення в Україну. Він більш блідий і такий старенький. Ну, насправді, колір – це є дефект відео, це є дефект нашого сприйняття. Ну, освітлення, так. Є такий жарт, кажуть, в тебе чоловік гарний чи ні. Фотографи кажуть, ну, як світло виставити? Так, саме так. Отак цього відбувається. Але є певно, ми зараз про це взагалі не розмовляли, але є певна історична довідка щодо двійників. І оце дуже-дуже цікаве, тому що, наприклад, у Йосифа Сталіна був двійник Фелікс Дадаєв. Більш того, він був офіційний, його підібрав головний охоронець Сталіна Власик, теж генерал. І за свою роботу двійником Дадаєв отримав дуже багато державних нагород. Я так згадую, так і орден Леніна там є, а це найвища нагорода Радянського Союзу. Був двійник у Ніколая І, Володимир Адлерберг. Був двійник у Кеннеді, але чомусь це не допомогло йому. Був двійник у Адольфа Гітлера. Є інформація з певних нотаток з мемуарів генералів Вермахта, що саме двійник Гітлера приїжджав до бункеру в Вінницю, Вервольф так званий. І ну, ми маємо цьому вірити щодо цього, що дійсно Гітлер чомусь не наважився приїхати в Україну. Тому двійники були, будуть, вони будуть використовуватися для безпеки саме тих, хто є диктатором. Але тут, знаєте, постать Путіна особливо в цьому питанні, тому що ми хочемо зрозуміти, хто насправді видає ці божевільні накази в умовах війни. Ми, ну, там от нещодавно з'явилася інформація, що у Ангели Меркель теж там були двійники, вони зараз йдуть на пенсію, але, ну, миролюбна жінка керувала Німеччиною, немає там військових якихось претензій до інших країн, ну, нехай будуть, да, але тут цікаво, хто видає оці накази і як можуть розігрувати Путіна двійників в цій війні? Якщо, наприклад, справжній Путін, він зник з екранів у 2008 році, то, можливо, є просто перелік двійників, яких хтось використовує задля того, щоб реалізувати якісь конкретні цілі або там почати ядерну війну, зруйнувати Росію, захопити Україну. І цікаво дослідити це питання. От Путін, який сидить на засіданні РНБО, да, і питає усіх присутніх, чи готові вони приєднати захоплені території України.
А Путін, який свої оці промови щодо початку так званої спецоперації, ви досліджували так, цю світлину? Це він. Це він, так. Це оця людина, яка... Так. Яка її проводила РНБО. Тобто вони намагаються створити з нього справжнього. Так. Так, більш того, чомусь саме цього зразка дуже-дуже лякається поважна людина, така як Нарышкін, голова Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Якщо ви пам'ятаєте, він на цьому засіданні поводиться... Та він не втратив свідомість, ледь, Нарышкін. Так і зробив. Так, навіть приєднання тоді ще був готов прийняти. Тому, от дуже дивно, що саме Нарышкін побоюється от цю людину. Тому що, наприклад, кстати, до речі, дуже цікаво ставлення світових лідерів до двійників дуже відрізняється. Тому що от я досліджував особу Лукашенка. Лукашенка – це для мене індикатор. Коли він от з цією людиною зустрічається, він веде себе майже як Нарышкін. Тобто дуже і дуже налякана. А коли з ним хтось з цих, він і шуткує, він якісь анекдоти травить, тобто він поводить себе як уже господар. Коли він зі своїм сином Колею припливає там на якийсь корабль, де знаходиться Путін, вони там обнімаються, сміються, то це, скоріш за все, цей варіант Путіна. А коли він сидить за столом ось такий, так, це так, він зустрічається так, з цим. Так. І от всі ці демарші, які зробили дуже добре, і велике дякую їм за це, президент, прем'єр-міністр Киргизстану, Раджеп Ердоган, Такаєв, президент Казахстану, навіть президент Туркменістану, коли вони робили так, що двійник, от цей двійник, чекав їх біля мікрофонів і біля стулі для того, щоб зустрітися. І це перед камерами на весь білий світ. Тоді був цей двійник. Так. От... Він себе... От я коли дивився це відео, мені здавалось, якось він себе поводить якось не по-путінськи. Да? Він відверто хвилюється, він перебирає папірці, він поклав один, другий, потім всі там посмикав свій піджак. Якщо ти вважаєш себе господарем світу, ти так себе не будеш вести, навіть коли ти вимушений когось чекати. Ти обіграєш цю історію, ти виважено будеш стояти, чекати, даючи розуміння, що ти почекаєш, але... відповідь твоя може бути в іншій площині. Так, тобто альфа-самець, от те, що ви зараз сказали, це дійсно альфа-самець. Оцей Путін був в Ірані. Дивіться, це світлина саме з того моменту, коли він чекав Ердогана. От тут розочарування. Тут розочарування не було, коли він чекав от всіх цих осіб. Тобто оцей розумів, що щось відбувається дуже не по його плану. А цей актор просто він не знав, як себе поводити, так. Для нього це була незвична роль, тому він почав нервувати. Так. А ця людина проявляла справжнє таке обурення. Конгруентні емоції, це є такий термін в психології, коли емоції співпадають з тим, що відбувається навколо. Тут не конгруентні, тут конгруентні. До речі, цей персонаж, я його не бачив в політичних рісталищах. Тобто він може надавати відповіді, доповіді як науковець. Але там текст, звичайно, не його, йому хтось його пише. Але це була промова 9 мая цього року на Червоній площаді. Це Санкт-Петербурзький форум. Тобто там теж була дуже велика така змістовна промова. І, до речі, на цьому форумі Такаєв зробив дуже яскраву і дуже для нас добру заяву, що він ніколи не визнає ДНР, ЛНР, оскільки це якісь квазі-угруповання. От там теж цей персонаж дуже занервував. Навіть забув, як звати Такаєва. Це нонсенс, щоб... Такого не може бути. Знаєте, одна справа, коли просто можна людину перевдягнути, підгримувати, знайти схожу на тебе, а інша справа – навчити говорити, манери, повадки. Скільки можна готувати ось так людину? От як взагалі вчать двійників? Як навчають їх? Так, насправді, щодо голосу, ви абсолютно праві. І голос, я гадаю, що це найважче, що можна підробити. Але...
Дивіться, є Юрій Великий, який є дуже-дуже гарним пародістом. Він дуже часто з'являється на екранах. Він може пародірувати і Гіркіна, і Лукашенка, і Путіна, і там цей рядок дуже-дуже великий. Тобто просто повчитись, і можна кожному це зробити. Так, тут так, згадується так. Фільм «Король говорить», і там можна... Аферт. Дуже цікаво. Так, і можна навчити говорити будь-яку людину. Так, але це треба працювати. А пластичні операції використовують? Безумовно. Безумовно. Більш того, оці я... Путіни використовували пластичні от операції? Цей Путін, якщо ви... Давайте перед відповіддю на це питання нам потрібно показати людям наші традиційні мотивуючі відео, зробити маленьку перерву на кілька хвилин, і ми повернемось до цієї дуже цікавої розмови. Проєкт Катерини Осадчої з пошуку зниклих «Знайти своїх». Завтра о 21:30. Історії пошуку, які не можуть залишати байдужими. Цивільні в Росії. «Один плюс один» повертається в ефір. Говоримо про двійників Путіна. І от поки йшла перерва, ми тут обговорювали, що навіть різні зморшки і різний вік цих Путінів, але зморшки, ви кажете, що можна підробити. От Наташа поставила питання, як технічно можна підготувати різних Путінів. Так, спершу щодо зморшок. Зморшки дійсно вже підробляють. Для цього не багато ресурсів якісь. Тобто це хірургічне втручання, і воно навіть не боляче під анестезією. Але... Тому що там не дуже питають. Навіть росіяни знають, що там Путіну колять ботекс. Так, навіть вони кажуть про це. Щодо ботекса. У мене є припущення, що в цьому персонажу дійсно зайшов ботокс для того, щоб зробити його більш сприятливим для підробки. Тобто, чим більше ботоксу, тим більш стандартне, більш схематичне є обличчя, його простіше підробити у іншого. Це моє припущення. А от щодо зморшок, так, зморшки дійсно дещо інше, але вони дуже схожі. Отут молодий, дуже молодий. Так. Виглядає такий натягнутий обличчя. І цей теж дуже молодий. Тому я вважаю так, що оцей Путін самий старий. Цей після нього, а це зовсім молода людина. Я би дав 55 років дещо. Хоча насправді 70, а ви кажете, що мінус 2. Так, насправді ніхто не знає. Ні, мінус 2, плюс 2. Тобто насправді це 72, але по... Трошки не докололи там. Так, так. Тому, і більш того, ця людина, коли вона рухається, вона дійсно рухається як молода спортивна людина. У цих є певні проблеми. У цього дуже великі проблеми з правою стороною. Це права рука, так. І те, що казав Буданов, зверніть увагу на праву так. сторону, бо є Путін, який сидить там, він отак, рука так. Так, а є Путін, який там на параді марширує, йде там, тисне руки ветеранів, такий так. з літака вистрибує, це вже... Так, у цих проблем з опорно-руховим апаратом немає. У цього є. Знаєте, що хочеться запитати? От як психолог, вже більш не як дослідник Путіна, чи може двійник війти психологічно в стан повного копіювання особи, яку він імітує, і захопити фактично владу? Розуміючи, що ти, наприклад, як цей Путін, да, він розуміє, що його бояться навіть керівники ФСБ та розвідки. Його в ЗМІ подають як основного Путіна. Чи може він почати грати гру, в якій всі почнуть орієнтуватись на нього і нейтралізувати справжнього Путіна і створити імідж, що я справжній, а це все підробки? Так, щодо першого вашого питання, чи можливо війти в роль так, щоб відчути себе дійсно реальним? Так, це можливо в двох випадках. По-перше, це система Станіславського. Є дуже цікавий приклад, наприклад, Андрій Міронов, такий актор. Він дуже-дуже яскраво будь-які ролі на себе брав. Тобто це майже геніально. Система Станіславського в роботі. Є інше, гіпноз. Це теж можливо, коли попереду якогось зустрічі дійсно реальний гіпнотизер буде працювати, і якийсь проміжок часу це буде навіть маленька дівчинка в
костюмі і в слисіній, але буде поводитися як маленька дівчинка. Я це спостерігав. Це дійсно працює. І ви думаєте, саме цю методику використовували? Можливо. Вполне... А де знайшли цих двійників? Вам відома така інформація, де їх могли знайти схожих людей? Росія дуже, дуже велика. Колись я був на Червоній площі, це було 2003 рік, і тоді там працювало на Червоній площі два Брежнєва, три Сталіна і два Леніна. І вони всі дуже схожі на оригінал. І особливо, що якщо ми ніколи в житті не бачили справжнього Леніна і Сталіна, продати нам якусь підробку дуже просто, так, показавши її там 20 разів і сказавши, що він виглядав саме так. А там по архівних фото-відео чорно-білих того ж самого Леніна ти не зможеш. І про Сталіна згадали, також був жарт, його перефразували на Путіна. Якщо у Путіна є двійник, у Путіна є трійник, у Путіна є подовжувач, да, значить і виключатель знайдеться. Це жарт про Сталіна, який зараз перефразували і додали про виключатель. Про дуже, дуже влучно, дуже влучно щодо вимкача. А щодо от цього, чи міг він стати і війти в роль так, щоб з владу до себе прибрати? Я не думаю, що це можливо, тому що його теж, як двійника, хтось привів. І хтось їм керує. Так. Тому я не знаю, чи взагалі хто зараз керує. Це є колектив, якась колективна істота, наприклад, якось зборище збіговіська якихось там прохіндеїв, або це якась людина, яка дійсно, ну, наприклад, до речі, зараз є думка, що такий є Ковальчук, це голова Банку Росія. Він деякими діячами, навіть опозиціонерами російськими, вони його додають як саме того, хто керує Росією. Тому що, ну, там зв'язок дуже простий. Основні гроші у Ковальчука він керує. Тобто, от так. І, ну, насправді, це дійсно правдива інформація, що той самий Ковальчук, він годує дуже багатьох в Росії із Банку Росія. От британська розвідка каже, що справжній Путін насправді вже мертвий. І от таким чином і війну не він розпочав. Ви схильні до цієї думки? Це можливо, тому що з 2008-го я справжнього не спостерігаю. Ну і тут постає питання в розгляду більш детального однієї з версій, хоч яка виглядає конспірологічно, але вона набуває все більше реальних рис. Про те, що є група там серед спецслужбістів, да, ФСБ, розвідки, які фактично стоять в тіні за усіма процесами в Росії, якщо називають башти Кремля, які керують усім цим процесом і ледь не навмисно зараз розхитують цю історію задля того, щоб розвалити ту Росію, яка є в сьогоднішньому вигляді, і створити щось інше на базі тих територій, які там залишаться під їх контролем. Ну, тому що дослідження, ми в минулому ефірі «Варто» обговорювали з Андрієм Саварцем, з аналітиком, вони говорять про те, що кожна дія сьогоднішньої Росії, рішення, яке приймає оцей невідомо який Путін, вона протирічить здоровому глузду і йде на шкоду усім планам і інтересам Росії, які могли бути. Оголошення війни, обстріл там мирних міст, звірства в Бучі, в Ірпені, фактичне там блокування ядерної атомної станції і загроза ядерної війни. Тобто всі рішення лише ізолюють Росію. І якщо накласти це ще й на контрнаступ українських збройних сил, вони говорять про те, що немає ніякої логіки. І тут, мобілізація. І мобілізація ще, да. І тут постає питання, а хто цим керує? Ми приходимо до того, що з 2008 року справжнього Путіна ніхто не бачив. І є версії різні Путіна, які одні лякають... Нарішкіних. Да, Нарішкіних. Інші доповідають з телевізору і ходять по парадах з ветеранами. Інші зустрічаються з представниками інших країн. Що відбувається? Як можуть розгортатись події? Чи може росіяни, от теж питання більше психологічне, як колективний житель Росії, обуритись тим, що їм постійно підсовували ліву людину замість їх генія, який імператора, який вів їх кудись? Так, у мене є своя теорія, яка має підґрунтя для мене.
От ця людина виступала 30 вересня на Червоній площі. Кілька днів тому. Да. Так, вона призивала до того, якщо ви пам'ятаєте, крикнімо «Ура! Ура! Да. Ура! Ура!» Але вона себе поводила як шизофренічна хвора людина на цьому. І якщо я теж вам відео надавав, якщо це є... А можемо розігнати друге відео, можливо, просимо режисерів. Dass die Ukraine heute, 100 Jahre später, Teil einer... Ich habe Angst schon zu hören, was er weiter sagen muss. Einer Kontinent... Welche Vorschläge haben Sie? От ця людина виглядає, це той сама людина, вона виглядає хворою психіатрично, там наркотичні якісь речовини. Тому дуже просто. Він поводить так плечима, якось сміється, його хтось... Неадекватно. І цей неадекватен. Тобто потім, це моя теорія, можна сказати, що дивіться, от, ну разве ж це Путін? Це, ну разве ж це нормальна людина? От це його провина. І от цей... Іде під страту. Так шість мов ще знає, от справжній Путін кажуть. Так, і це говорить німецькою. Кожному навчитись Путіна треба. Так, от цього можна віддати тобто під страту. Тобто його, моделюємо ситуацію, що в Росії розпочинається революція, обурення людей, мобілізацію, кількістю загиблих, вся ця історія. На ешафот на Червоній площі будуть виводити цього Путіна. Так. Путіна, якого знають росіяни з параду, з публічних виступів. З публічних виступів і з телеекрану, коли він зустрічається з іншими політиками. Для росіян байдуже, для них один існує Путін. Так. Але от саме цей веде себе неадекватно. Тому ну, це неадекватний цар. І його, якщо взяти теорію того, що дійсно якісь спецслужби керують усім цим процесом, то коли росіяни скажуть, що відбувається, ми гинемо сотнями тисяч, їм скажуть, так дійсно, Путін збожеволів, так. Ось він, його виведуть на площу і стратять. Так, я гадаю, що це може бути. Класний фінал. Так. Будемо сподіватись про те, що в Росії дійсно вибухне революція, і дійсно Путін опиниться на ешафоті, і нам буде насправді байдуже, яка це буде з цих трьох людин. Головне, щоб справжній не мав можливості керувати Росією в майбутньому, і Україну залишили в покої. Нічна варта, Наталя Островська, Євген Плінський, Дмитро Попов, профайлер, кандидат психологічних наук, з нами був у студії. Дуже цікава тема. Чекаємо перемоги і до зустрічі в наступних ефірах.